У вашій раді я не маю прав, але за законом джунглів життя дитинчати можна викупити. Багіра, Акелла, Шерхан та інші герої книги джунглів заговорять мовою жестів. У Тернопільському ляльковому театрі для глядачів готують інклюзивну виставу «Мауглі», яка стане зрозумілою кожному. Нікола Пунов, головний режисер вистави, каже, довго шукав театр, який погодиться втілити на сцені його ідею, та запевняє, цей проєкт справді є особливим. Тобто не стоїть перекладач жестової мови і розказує про те, що відбувається на сцені. А тут ляльки весь час говорять жестовою мовою. Тобто дітям не треба розпорошувати увагу від сцени до перекладача. Тобто вони бачать виставу тут і зараз. Головна мета вистави «Мауглі» – довести, що попри певні фізіологічні особливості, усі ми залишаємось людьми однієї крові. Ми рівні, ми одної крові, як це таким лейтмотивом є цієї вистави, так це має бути, певно, і лейтмотивом життя для дітей, які мають певні нюанси слуху, і дітей, які цього не мають. У виставі зіграє 12 акторів, які працюватимуть у парах. Одні говоритимуть жестами, а інші – голосом. Ольга Томбоштейн гратиме роль пантери Багіри. Акторка каже, вивчають мову жестів вже 2 місяці та щодня проводять кілька годинні репетиції у театрі. Це вперше, коли в нас ляльки розмовляють мовою жестів. І, звісно, це ще глибше нам допомагає передати образ саме цього чи іншого персонажу. А саме Багіра, вона, я би хотіла, щоб вона була доброю, розумною, з почуттям власної гідності. І, звісно, дуже хочу, щоб не тільки Мауглі, але й дітки полюбили цю кішку. У те, що актори не просто опанують мову жестів, а й заговорять нею на сцені за такий короткий проміжок часу, не вкладалось у голові навіть тим, хто долучився до створення інклюзивної вистави. Але в ході роботи я побачила на репетиції, вау, це для мене було так, знаєте, ну як грім серед ясного неба. Якщо чесно, я сподівалася на зовсім інакший результат, я думала, що... Переді мною були актори, які дійсно знали жестову мову не рік, не 2, а 3 роки. Аби у кожного героя з'явився свій унікальний образ, необхідно було покреативити над костюмами. Робимо спочатку ескізи на кожного персонажа, придумуємо йому характер. Тут багато вовків, тому треба було кожному вовку упізнаваний маску зробити ляльки. У жодному українському театрі ще не вдавалося втілити в реальність інклюзивну виставу. Тернопільський академічний обласний театр актора і ляльки стане першим. І обіцяють, тут здивують не лише грою акторів. На ходу актори і в динаміці, в пластиці створюють саму атмосферу. І ці руїни старого якогось храму в джунглях, закинуті храми, які ми поросли ліанами, вони моментально перетворюються на якісь скелі, на якісь інші предмети, де тут же оживають ці персонажі. Прем'єру інклюзивної вистави «Мауглі» глядачі зможуть переглянути у Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки вже у листопаді цього року. Людське дитинча нікому не принесе шкоди. Я буду вчити його законом джунглів.